2 червня римо-католики в Україні урочисто відзначали одне із найважливіших свят – Пресвятих тіла і крові Христових, яке ще називається урочистістю Божого тіла. Ця урочистість має не лише релігійний, а й цивільний аспект, оскільки її ритуал пов'язаний з проведенням молитовної ходи за межами храму. Це свого роду публічний маніфест віри католиків у реальну переміну хліба і вина в тіло і кров Христа. У цей день ми виходимо з присвятими дарами поза межі храмів, на вулиці наших міст, сіл, аби задекларувати публічно, що ми належимо до Бога, який не погордував стати людиною. Однак ось уже котрий рік, спершу через пандемію ковіду, а тепер через війну, багатолюдні процесії не відбуваються вулицями міст. У Львові Євхаристійна хода з нагоди свята Божого тіла із стоянням біля 4 вівтарів пройшла лише довкола Латинської катедри, а не як раніше через центральну частину міста і аж до храму Марії Магдалини. Втім, це обмеження не завадило вірянам чисельно взяти участь в урочистості, а також зібратися на спільній молитві за припинення війни в Україні. Святу месу та євхаристійну ходу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, який у своїй проповіді наголосив, що ця урочистість тіла і крові Господнього є свідченням віри у присутність живого Бога поміж нами і його дієвої участі в житті людини. Так, де вони їдли, Ісус взяв хліб і відмовивши благословенство, святе молоко,